Щоб продовжую. От після минулого мого спічу дуже багато поступило претензій в сторону, типу, ми дівчата не такі, ми шукаємо сильних, відважних, хоробрих хлопців. Була така легенда, колись одна дівчина чекала свого принца на білому коні. Дуже довго чекала. І він прийшов та прискакав на білому коні. А точніше, він приніс їй пенсійне посвідчення і першу пенсію. Отак от. Це мораль щодо моєї минулої історії. Ось, насправді, дівчата, так, ви маєте бути красиві, гарні. Цього я не оспорюю. Та, звичайно, я не хочу асоціювати дівчат з словом мультиварка, чи посудомиєчна машина, чи пральна машина. Ні-ні-ні. Але, казала моя мама, з хворими руками заміж не беруть. Тому висновок, треба працювати, а не шукати тих, що прийдуть чи приїдуть на білому коні, чи на червоному, і ще вам куплять коня. Будете двоє їздити. Ні-ні-ні-ні. Рвати дві руки, іти до роботи і щось робити. Оце порада сьогодні така.